Далі з нами на зв'язку Денис Казанський, журналіст і блогер. Денисе, вітаю. Вітаю. Ви завжди слідкуєте уважно за тим, що діється в Донецькій, Луганській областях, я маю на увазі окуповані росіянами території. І зараз я хочу у вас теж про це спитати, тому що ми більше зайняті больовими точками, такими як Маріуполь, такими як Харків, Чернігів. А що відбувається там на окупованих територіях, зараз не зовсім у фокусі. Скажіть, будь ласка, які там настрої і чи правда, що звідти людей справді насильно мобілізують і відправляють воювати? Саме так. Там відбувається масова мобілізація, вже чергова хвиля, здається, чи третя, чи четверта. Насправді мобілізувати людей почали от якраз коли перед визнанням так званих ЛДНР, коли тільки вперше почали казати, що буде війна, це якраз от 16 лютого, здається, от тоді були оголошені ці плани на мобілізацію. І людей почали дійсно хапати прямо на вулицях, прямо от в машинах хтось їхав, по дорозі зупиняли, змушували машину паркувати, кидати і одразу забирали до військкомату, не давали навіть там повертатися додому. У мене там знайомі, які залишилися, от вони прям ховалися від цих рейдів да, на мобілізацію. Но люди особливо, в принципі, не хвилювалися до кінця, тому що на початку вони, по-перше, не вірили, ну, як, власне, і ми, що буде якась серйозна війна. Вони думали, що мобілізацію проводять для того, щоб прикрити оце російське вторгнення. Ну, що будуть казати, що це начебто воюють вони, а насправді за них будуть воювати росіяни. А по-друге, вони думали, що, ну і в принципі сам Пушилін так казав, ну ця окупаційна адміністрація, вони казали, що не будуть їх використовувати на передовій без підготовки, а будуть їх використовувати ніби на якихось там допоміжних роботах, в тилу. Тому люди особливо і не хвилювалися, не боялися. Однак реалії виявилися абсолютно людожерськими. Тобто їх дійсно без жодної підготовки одразу кинули на українські позиції, причому на укріплені, на Донбасі, там де ви ЗСУ вже багато років власне обладнали ці всі позиції. Да? І їх от зараз, от всі ці дні, скільки йде війна, просто кидають день за днем на ці позиції. І ну, це прям от можна назвати словом утилізація. Тому що втрати жахливі серед саме цих мобілізованих людей. Там величезна кількість загиблих, її не називають, але там воно йде, може, вже і на тисячі, ну, на сотні точно. Там я просто от за такими уривчатими даними знаю, що, от, ну, наприклад, там у невеличкому там шахтарському селищі на початку, там на третій день війни були похорони, і одразу там 15 людей ховали. Ну, це для невеличкого селища, це жах, це дуже величезні втрати. Їх кинули на місто Щастя, коли на штурм, і їх там дуже багато поклали. Зараз їх кидають фактично в лобові атаки на Мар'їнку, на Авдіївку і на Маріуполь. І їх використовують от саме як, ну знаєте, як реально якийсь от розходний матеріал. Тобто росіяни їх женуть, дивляться, ну фактично по них звідки б'ють там наші, да? Тобто їх використовують якось от таку, як матеріал для коригування, да? Дивляться, що з ними там відбувається, а потім вже самі росіяни вирішують, що далі робити. Да? І от ну, це абсолютно таке нелюдське ставлення до цих мешканців Ордло. І зараз там от справжня паніка, тому що от тепер, коли людей хапають, люди розуміють, що їх мобілізують фактично на смерть, і вони прямо от всіми правдами і неправдами намагаються сховатися. Над днями було вже навіть дружини і матері цих мобілізованих робили відеозвернення. Вони там ходять, збираються на невеличкі так як акції протесту, і роблять відеозвернення до Пушиліна, там, до цих своїх керівників, і просять, кажуть, ну і чому ви наших чоловіків навіть не підготували? Тобто ви їх кидаєте, вони не навчені, і вони просто йдуть, ну, це немає зброї, не підготовки, і просто вмирають. І от я у себе на відеоблозі, на Ютубі публікував ці відеозвернення, таку нарізку, нещодавно. Хто цікавиться, може подивитися. Тобто для цих жінок зараз це, ну, насправді дуже небезпечно, тому що ми їх фактично можуть звинуватити в тому, що вони працюють на українську сторону, там зривають мобілізацію, але це свідчить те, що вони на це пішли, свідчить про те, що вони вже от доведені прямо до відчаю.
Зрозуміло. Дякую за те, що пояснили цю ситуацію, Денисе. Денис Казанський з нами був на зв'язку, журналіст і блогер, який системно вже впродовж кількох років, багатьох, від 14-го фактично року, слідкує за тим, що відбувається на окупованих територіях Донецької і Луганської областей. А наш марафон далі буде тривати.